Насамперед обранці внесли зміни до порядку денного 4-го засідання 8-ї сесії Хуської міської ради, доповнивши його ще кількома питаннями. Відтак винесли та розглянули в цілому 40 питань. Традиційно стартували з розгляду депутатських запитів та звернень. Одне з них стосувалось ремонту аварійного мосту через річку Ріка, що сполучає Зарічне з об'їзною Хуста. Він просить закласти кошти і провести ремонтні роботи даного мосту. Я рахую, що треба підтримати цей запит. Станемо на голосування про виділення коштів на ремонт, поточний ремонт мосту до Зарічного. За 27, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, всього 27, рішення прийнято. Дякую. За результатами голосування депутатський запит колегами одноголосно підтримано, продовжили засідання бюджетними питаннями. Начальник фінуправління прозвітувала перед присутніми про виконання бюджету за перше півріччя поточного року та зазначила, що наразі наявна заборгованість з виплат освітянам. На сьогоднішній день у нас іде затримка виплати заробітної плати освітянам за рахунок освітньої субвенції. Це кошти, які затверджені в державному бюджеті, кошти, які надходять з державного бюджету, має цільове призначення. Тобто на 1 серпня поточного року очікується заборгованість за рахунок освітньої субвенції 2 мільйона 603 тисячі. Тобто ми виплатили вчителям оздоровчі 100% в розмірі посадового окладу і відпускні 76%. Як приходять кошти освітньої субвенції, так зразу йде виплата. Власне, ця проблема є у всіх містах обласного значення та ОТГ. Це склалося не тільки в Хусті, це склалося абсолютно не тільки в Хусті, це проблема всіх міст обласного підпорядкування. І якщо деякі міста не показують офіційну заборгованість, то ми показуємо, тому що ми не в змозі просто перекривати своїми коштами державну субвенцію. Хуст по мірі можливості виплачує. Зараз іде третій транш, тобто ми з учителями все рівно розрахуємося. Депутати внесли зміни до міського бюджету на 2018 рік та окремих програм. Також зміни торкнулись і назв окремих проєктів. Проєкт покращення туристичної привабливості міста Хуст через благоустрій території пам'ятника архітектури національного значення руїни Хуського замку в місті Хуст коригування змінити на реконструкція дороги до пам'ятки архітектури національного значення руїни Хуського замку з благоустрою прилеглої території для покращення туристичної привабливості міста Хуст. Нами поданий проект в технічний секретаріат місту Будапешт, тобто по програмі Україна, Угорщина, Словаччина і Румунія. Є така транскордонна програма, нами подано проект реконструкції під'їзної дороги до Хуського замку, облаштування лавочок, водовідведення. Говорили на сесії про решту міських доріг, зменшили обсяг коштів на профілювання дорожнього покриття на 35 тисяч гривень. Натомість на цю суму збільшили витрати, спрямовані на полив дорожніх смуг. Далі перейшли до рішень, пов'язаних з регулюванням земельних відносин та майна комунальної власності. Найважливіше обговорення не було питання щодо надання виробничій компанії «Алькор Захід» дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Окремі депутати передусім переймалися питанням можливого будівництва на цій землі асфальтного заводу. Головний архітектор Хуста, як і його керівництво, запевнили, що цим проектом подібного рішення не передбачається, як і генпланом. Ніякого асфальтного заводу у Хусті будувати не передбачається. Цим питанням передбачено дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо того, щоб потім там можна влаштувати майданчик для сипучих матеріалів. А завод, як вже озвучили депутати, є збудований в селі Крайникові. Насамкінець присвоїли звання почесний громадянин міста Хуст кільком місцевим жителям та надали матеріальну допомогу тим, хто цього потребує.